Цей дощ, як душ, цей день такий ласкавий. Сади цвітуть, в березах бродить сік. Це солов'їна опера ласкала. Чорнобиль, зона, 21 вік. Слухайте, біжить 700. Ви точніше, як від цей. 700. Ні, вона розчала. А це потім поверхня. Якось увечері ми з Ліною Василівною почали розмову. Вона каже, давайте поїдемо в Товстий ліс, давайте поїдемо в Луб'янку. В нас в плані не було обстеження цієї церкви. І вона тоді настояла, щоб все-таки на другий день експедиція поїхала сюди, в Товстий ліс. І це було 12 травня 1995 року. Христос воскресе из мертвих, смертью смерть поправ. Так хочу до церкви, так хочу. Чоловік каже, я ж на роботу, а діти ж дома, ну, а мені хоч на час. Все поготовлю, все витоплю, все понаготовляю, їсть усе. Кажу, дітки, гуляйте, мене будете ждати, а я то. І він скоренько мене завезе у церкву і знає, коли кінець служби, бігом приїде, все кине, а мене ж додому завезти скоренько. Там коло церкви дуб 400 років. Там, мабуть, чоловік 10 треба було взятися за руки, щоб обхватити його. Ну, ми ж тоді, нам не дозволялося в церкву ходити. Навіть на Пасху і то ми дежурили коло церкви, щоб наші учні не пішли в церкву. Ну, в експедиції нашій Ліна Василівна займалася збором архівних документів. Ну, ось, наприклад, фотографії із села Залісся, що під самим Чорнобилем знаходиться. За річкою тягнеться. Працюємо по цій частині. Там закінчується та частина села. Друга частина, ми проїхали. Я жила, ой, там красиво, що ж круга мене вода, річка, мені тільки таке, наче гарно, і гарно спиває. Що спиває при мене, я не маю людей. А то ж вам погаманіла і побрехала вам, ге? Война, котка, рур, котка. На сірорку сандри мотка. Мені Товстий ліс постійно сниться, мені тут сни не сняться. Де ходив, хата.
собак тоді в мене було. Ланджакій брав. Таке. Я прокидаюсь рано, ще темно, щоб до лісу дійти. А я що брав? Рюкзачок, муж, і все. Ягоди, гриби – це моє хобі. Бо навіть знали, де який звір обітає. От що. 32 роки я працювала вчителем української мови і літератури. Як тільки сонечко зайде, там вийдуть під двір на лавочку скільки жінок. І пісні. Такий був хлопець у мене, що краще на всьому селі був. Кращого не було, як він. А я йому кажу, що Валік, ти ж багатого батька, тебе і двір широкий, і хата нова. А мене, кажу, і хата, кажу, падає, і я вдовина дочка. Ти мене не візьмеш, і тільки, кажу, обдуриш мене. Ні, становиться на коні, я, мене хороше намірення. І так Господь дав, що ми побралися, і ні нас не хотіли, а ми так одне одного любили, що... Мені здається, коли б у якої копанці, чи у лісі жити, аби тільки зиму, все у нас хорошо. Прийшла додому, питають, а де твій Валік? Я кажу, десь на пожарі, не знаю. Кажу, де ж поїхав? Де? Сутки немає, два нема. Я вже стала волнуватися, де ж це йо? Якраз приїхали діти з Прип'яті, давайте посадимо картошку. Садили картошку, чуємо машини, чуємо шляху, ну що таке? Нам ніхто ж не сообщав. Ну все, ми продовжуємо працювати собі, як треба. Вот. На Чернобыльской атомной электростанции произошла авария. Поврежден один из атомных реакторов. Принимаются меры по ликвидации последствий аварии. Коли уже чую, уже у контору позвонили, ну уже позвонили, что авария на Чернобыль, на атомной, то мне уже сказали, что он там. Сразу худоб свиньи забрали, в каждом дворе подъезжали. На другую ночь приехали грузить корови, погрузили. Остались тільки люди. До собаки, до коти, до кури. Ми 9 днів там, так сказати, боролись в кавичках з радіацією. Ну, дождалася я вже його, його підвезли так плотно, під'їхав автобус до двора, мене його випустили, обматані білою простіною. 9 днів хтось там думав, вирішував і... Нас вирішили виселити, переселити. Зразу ж тільки, ми ж їхали, тільки нам сказали їхати на 3 дні. Якби нам сказали, що ви виїжджаєте назавжди, тільки на 3 дні. Я так батьку сказав там всім, а більше сюди возврата нет. Тут по дворах стоїть бузкова повінь, аж ті бузки проламують тини. Тут щука йде, немов підводний човен, і прилітають гуси щовесни. Але клиночки проросли крізь ганки. О, народи! Пустиня зробилася, сама зробилася пустиня, бо і зробила. Така яблуня хороша була. Ох, яблуня, золота. Ми з сестрою вийшли коло нашої хати, отут коло церкви, а до могилок кілометрів 2 надається. Скажіть, будь ласка, що ви мали і що ви втратили в результаті Чорнобильської? Тут все видно, що ми мали. А втратили все. Нам тільки дали на пачку сигарет. Скільки їздили, стільки заходили на церковне місце.
Я таки зайшла в церкву, пані каділо висіло, так я одарувала, да привезла сюди. Заходили рушники, слали, і дуже плакали на тому місці. Ну, там і радіації багато. А тоді пішли на могилки свої вже відвідати могилки. Ох, мамко ж моя, голубко, ох, на кого ж ти мене кинула? А ти ж моя мамко, до мене вже не заговориш. Так як же ж мені тяжко, да як же ж мені важко. Да вже ж нас, мамко, завезли у чужую сторону, а ми свою родину кинули. На кладбище вже наші очужелі, а ми в чужому світі. Я побачив уже тут пожар. Бачу, з тої сторони село горить, і там направо вулиця пішла горіть. Одночасно із трьох кінців села. Повиходили всі на железну дорогу і віщим. Куди така тільки на кругом, отако сходиться вогонь. А які ж пожежні приїхав? Два арси по 500 кілограм води, що ж вони загасять. Там були такі люди, що непритомні. Вертольот прилетів, тих людей забрав. Вже приїхали і міліція з'явилася, все, і давай населення садити в автобуси і виїжджати. Бачиш чи не бачиш? Ось така біна стоїть, каже, як сіточка. Піти не, а ні, ні, на зоні направляє. Резерва! Ми дізналися, що горить церква, і коли ми приїхали сюди, це було згарище. Ліна Васильівна підійшла до порогу, те, що колись було порогом, зупинилась і так довго-довго стояла. А потім ми пішли церквою, і оця жесть, яка колись була дахом церкви, хрумтіла під нашими ногами. Я вже не кажу, що там було більше тисячі мільйонів радіації, але ми були свідками цього якогось вселенського нищення, того, що зветься якоюсь духовністю, церквою. Жив був народ над Прип'яттю і зник в рудому лісі. Виросли поганки, і ходить смерть, єдиний тут грибник.